днями у Сєвєродонецьку відбудеться всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячих ансамблів «Зіграємо разом». 18 струнно-смичкових колективів зі Східного регіону змагатимуться на сцені дитячої музичної школи. Далі естафету фестивалю підтримають Ужгород і Київ. Фестиваль-конкурс дитячих струнно-смичкових ансамблів «Зіграємо разом. Схід-Захід» в Сєвєродонецьку відбудеться вперше. Ініціатором цього музичного свята виступила Європейська асоціація викладачів-струнників, яка торік влаштувала подібну зустріч у столиці. Координатор заходу, наша землячка, викладач Ольга Скурідіна, розповіла, що через неспокійну ситуацію на сході країни об'єднати дітей на одній сцені поки не вдалося. Тому було прийнято рішення провести фестиваль трьома кроками. В Сєвєродонецьку пройде фестиваль именно восточного регіону, будуть участвовать, приїдуть діти із зарубіжного, Лисичанська, поселка городського типу Боровської і непосредственно із Сєвєродонецька. Всього учасників у нас около 100 чоловік діток, це 18 колективів. В Ужгороді буде немного позже цей фестиваль проходити і в Києві к Дню защити дітей 1 июня. Конкурс буде проходити у кількох вікових групах, адже наймолодшим учасникам усього 7 років, а найстаршим – 16. Юні музиканти сприйняли незвичайну ініціативу із щирим захватом і наразі сумлінно готуються. Що ти чекаєш від участі в цьому фестивалі? Побіди. Ти дуже хвилюєшся чи ні? Чи ти готова? Так, я готова. На кожній репетиції, звісно, бувають ті моменти, які не виходять, але ми їх виправляємо. Що говорить вам преподаватель? Что мы молодцы, что мы победим и что у нас все получится. Мы репетируем каждую неделю, ездим на репетиции. У нас тоже не получается некоторые моменты, но мы исправляем и делаем так, чтобы мы победили. Я думаю, так все ждут праздника, так, торжества какого-то. Все ждут, скорее всего. Заключным аккордом фестивалю в Сєвєродонецьку стане грандіозний фінал «Просто неба» за участю цілої сотні музикантів. Юні скрипалі та віолончелісти виконують класичну п'єсу разом з викладачами і музикантами обласної філармонії. У нас буде в кінці фестивалю проходити огромний флешмоб, де от дійсно об'єднаться всі діти, і ми вместе сыграем «Оду к радости» Бетховена. И очень приятно, что нас решили поддержать артисты Луганской областной филармонии. Я надеюсь, что в следующем году мы расширим рамки и, как и в Киеве, добавим еще номинацию оркестры. У подальших планах організаторів – зробити фестиваль традиційним і об'єднати юних музикантів з усієї країни на одній сцені. А поки що дорослі налагоджують обмін творчими колективами.